Працевлаштування за кордоном – одне з найпоширеніших видів онлайн-шахрайства. Злочинці беруть заживе, пропонують гарні умови та гідну оплату. А людина у пошуку роботи часто у відчаї хапається за соломинку. Виманюють грошові кошти у потерпілих і потім безпосередньо ще їхні дані – це паспорт, права, ідентифікаційні коди, після чого ці самі документи можуть вже фігурувати в других якихось шахрайських діях, де вже безпосередньо будуть використовувати тих людей, які тут попали в шахрайство. Найчастіше у халепу потрапляють ті, хто вперше шукає роботу та їде за кордон, кажуть експерти. А з початку повномасштабної війни таких, на жаль, побільшало. Вони не знають, деякі не цікавляться. Зараз під час війни багато хто виїжджали і не до кінця досліджували агенції. Аби не стати жертвою шахраїв, фахівці дають кілька дієвих порад, до яких варто прислухатися. Треба перевіряти якісь офіційні сайти з працевлаштування, ніякому випадку наперед не платити там ні за які проживання, довози, якісь бумажки, переклади, і це все одно, це здебільшого це все шахрайські дії. Є певні компанії, які працюють офіційно, наскільки нам відомо, ці всі послуги надаються безпосередньо компанією. Експерти у сфері трудових відносин наголошують, агенції не можуть працевлаштовувати людей за кордоном без наявності ліцензії. Саме перше, що потрібно, коли людина виїжджає за кордон, це перевірити всю інформацію, тобто достовірність, наявність цієї агенції, звертатися тільки в офіційні агенції, які мають ліцензію. Все це зараз є в доступі, в інтернеті, ви легко можете це знайти. Перевіряти також інформацію про цю компанію, в якій ви збираєтесь працювати, зокрема, і досвід роботи, наявність в соцмережах і, звичайно, відгуки. І з'ясувати, чи можна легко знайти інформацію про дану агенцію. Крім того, перед початком роботи необхідно вивчити трудовий договір, в якому будуть зазначені умови працевлаштування, ваша посада, заробітна плата, інколи навіть прописується адреса заводу, місця проживання. Працювати потрібно лише за договором, щоб убезпечити себе від шахрайських дій та недоброчесності з боку роботодавців. Такі ж поради слушні не тільки при працевлаштуванні, а й при інших видах шахрайства. Зокрема, найпопулярніші серед злочинців наразі – дзвінки від імені представників банків, ваш родич у біді, соціальні виплати під час війни, а також виграші призів – авто, побутової техніки, грошей тощо. Будьте пильними, не дайте себе ошукати, а при виникненні підозри – звертайтесь до поліції.